ситуація з визнанням – це випробування Путіна на міцність міжнародної спільноти. Після того, як віце-президент Пенс заявив, що Крим потрібно віддати, після того, як багато інших, Тілерсон, держсекретар, говорив про те, що насправді не змиряться із тимчасовою окупацією Донецької, частини Донецької, Луганської областей і Криму, Путін вирішив пробу пера зробити. Мабуть, думав, що він когось злякає. Він, мабуть, навпаки, отримав консолідацію світової спільноти проти агресора. І, власне, я думаю, що дехто заявляє зараз, що це порушені повністю Мінські угоди. Я думаю, навпаки, це крок наперекір. І Мінські угоди, власне, доведеться виконувати Путіну. Відлуп, який отримав Путін і його кліка на Мюнхенській безпековій конференції, приведе їх до тями.